Депутати від партії «Опозиційна платформа за життя» проти скасування мораторію на продаж землі і виступають за широке обговорення цієї надважливої для України теми, а також за ретельну розробку законопроекту щодо ймовірного впровадження ринку землі. Опозиціонери також пропонують винести це питання на національний референдум. Таку заяву сьогодні зробив співголова фракції «Опозиційної платформи за життя» Юрій Бойко. Ми проти цієї ініціативи, тому що ми вважаємо, що сьогодні суспільство не готове до продажу землі. Більш того, ніхто не знає, яким буде закон про ринок землі. І відповідним чином люди просто заморозили всі інвестиції і чекають появи закону. Закон про продаж землі, про ринок землі – це дуже соціально чутлива річ, яка повинна бути дуже ретельно відпрацьована, обговорена в суспільстві, проведений референдум і тільки потім внесена в закон.